Соціальна ветеринарна клініка вже за місяць відкриється у Тернополі. Це перший подібний заклад в області, мета якого – вирішити проблему безпритульних тварин. Ремонтні роботи на етапі завершення. Голова громадської організації «Друзі Хатіко» Олена Дейнека водить нас свіжо відремонтованими приміщеннями. Відразу впадають в око шпалери у коридорі. Виявляється, пані Олена власноруч клеїла їх із вирізаних сторінок старих журналів. Далі заходимо у кабінети. Їх у ветклініці кілька. Операційна, оглядова, лабораторія, рентген-кабінет, стаціонар для тварин. Обладнання, яке буде потрібне першочергово, вже придбали. Міська рада виділила нам кошти, 1 000 000 гривень на закупівлю обладнання, частково ремонти. Закупилися, правда, ми на 800 тисяч, ну, за різними причинами добре, що і так. Ми дуже вдячні громаді міській раді, що у нас так все вийшло. Крім того, нам виконком міської ради виділив це приміщення. І ми почали робити ремонти. Звісно, що були потрібні додаткові вливання, тому що багато чого ми не врахували. Наприклад, ми не врахували того, що треба було робити спеціалізований проект клініки. Ну і, звісно, ремонтні роботи вони потягнули значно більше, ніж ми розраховували. Ідея відкрити клініку для безпритульних тварин зародилась давно, каже Олена Дейнека. Але втілити мрію було нереально. Подібний заклад без постійного фінансування існувати не міг. Отож, зоозахисники знайшли спосіб, як заробити і водночас вирішити соціальну проблему. У нас виникла ідея створити клініку повноцінну для обслуговування хатніх тварин, тому що є потреба на ринку і частину коштів, 50% свого прибутку, ми збираємося спрямовувати на вирішення проблем, пов'язаних із утриманням в місті безпритульних тварин. Передусім це стерилізація, передусім це лікування, травма, допомога стерилізаційному центрі Шеодичковій, тому що він сам не справляється. У соціальній ветклініці працюватиме 15 ветеринарів. Набрали ще не весь персонал, тож волонтери, зоозахисники запрошують усіх охочих, які мають відповідну освіту і люблять тварин, до співпраці.